працюємо і винаходили, і винаходимо можливість допомагати нашим Збройним силам України, нашим землякам, зокрема, і от Сергій Іванович Мосійчук, який в мирному житті мав мирну професію, але відданий Україні захисник і знаходиться зараз на передовій, вже в званні, вже отримав і вже певне керівництво, в нього підпорядкування є люди, звертаються за допомогою і винаходимо можливості допомагати, як і за кошти небайдужих людей, волонтерів, донатів, і знаходимо можливість також виділяти кошти з міського бюджету. Бюджетна політика трішечки обмежує нас в тому, щоб саме на Збройні Сили України і спецфонду можемо тільки виділяти ці кошти, а там надходження не такі, як в загальному фонді. Але все рівно винаходимо цю можливість, і ось придбали отаку от в лапках іграшку, але це надзвичайно потрібна річ, і не в єдиному екземплярі вона потрібна, тому, забігаючи наперед, скажу, будемо працювати над тим, щоб купувати, надавати хлопцям, тому що це очі, і найперше це життя наших воїнів, їхнє здоров'я і успішність виконання їхніх бойових завдач. Тому от куплений за кошти міського бюджету коптер, який сьогодні я із задоволенням вручаю Сергію Івановичу. Я надіюсь, ми на цьому не зупинимось, тому сьогодні щиро дякую всім тим, хто зрозумів ситуацію, а це найперше депутати міської ради. Я висловив пропозицію, вони гаряче підтримали її. Працюємо на майбутнє, накопичуємо кошти для того, щоб допомагати нашим Збройним силам України. Сергій Іванович, дякуємо вам за служіння вітчизні, за оборону, за захист. І надіємося, що це стане вам допомогою у вирішенні бойових завдань. Але найперше, хочемо, щоб ви вернулись живими, здоровими, неушкодженими, тому що майбутнє України за вами. Від себе хочу подякувати Цибровському Ігорю Андрійовичу, міському голові, також депутатам Жавшківської громади за те, що відгукнулися на таке прохання і допомогли купити, будемо так говорити, іграшку, яка стоїть вартістю автомобіля. Це для тих людей, які, може, не розуміють. За допомогою цього «Мавіка» це збереження людського життя, а також техніки, яка дуже важлива. Будемо користуватися цим і в подальшому покажемо роботу цієї пташки. Дякуємо велике.